Кропивницький Crop Fashion Day 1 березня. Сьогодні ми тут на ранвеї бачимо покази колекції одягу та аксесуарів українських дизайнерів з автентичними роботами. Друзі, це неймовірно. Місто, не мовчи, великодні веснянки та птахи перемоги. Саме таку назву мали колекції прет-а-порте, які придумали та втілили у життя українські кутюр'є. Серед них Ірина Бробченко, Брен Чаровіч та швейна фабрика «Зорянка». Початок весни – це надія. Надія, звичайно, на те, що все буде добре, на те, що... Те, що ми всі чекаємо, що скоро буде, звичайно, перемога. Сьогодні будемо проводити благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. Тому що тільки завдяки цим людям, сильним, мужнім, ми маємо змогу працювати і робити ось такі заходи. Така цікава назва «Флаги». Я не знаю, звідки вона походить. Це половина яблука, це чобітки, це 40 клинці, це підсніжник. Вже на початку весни митці подбали про великодні символи, втіливши історичні орнаменти з писанок у колекцію одягу. Писанкарка Ірина Михайлевич створила орнамент, який нанесла на писанки. На основі цього кутюр'є зробили вишивку вже на одязі. Торгівельна марка презентує дві колекції. Одна з фотографіями нашого міста, це фотографії відомого нашого фотографа Олександра Майорова. І друга колекція присвячена Великодню весні, яка наступила. Називається вона «Великодні веснянки». Колекція зроблена з вишивкою з наших писанок нашої Кропивницької області. На показі в перервах між виступами відбувся благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Лотами були мистецькі вироби із воєнною тематикою. Кошти збирали на потреби 57-ї бригади, а саме для придбання пікапа. У показі брали участь жінки та дівчата різного віку, професіонали та аматори. Але не досвідом єдиним. Оксана Мачак, речниця головного управління ДСНС в області, теж брала участь у показі. Українські дизайнери можуть однаково, один і той самий дизайнер може однаково гарно одягати маленьких підлітків і дорослих жінок. Загалом сьогодні я беру участь у 4 колекціях. Я не займаюся модельним бізнесом, це для мене вперше такий досвід. Скажу, що дуже цікаво, адже ми живемо в такий складний час, в такі темні часи. Крім того, що на цьому заході буде благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Ми повинні жити, проживати це життя сьогодні, тому що іншого життя у нас не буде. Світлана Буланова, співавторка проєкту «Баба Єлька», представила автентичний одяг, який відтворили після етнографічних експедицій по Кіровоградщині. Ці екземпляри не прет-а-порте, але такий одяг можна замовити і для себе. Наразі ми об'їздили більше 100 сіл Кіровоградської області, побували в 105 експедиціях і багатьох районах, багатьох громадах. Це найбільше ми побували в Олександрівському районі, Маловиськівському районі, Голованівський район. Ось вже почали відкривати для себе Долинський район, Устинівський, Онуфріївський район. Експонати для аукціону створювали в тому числі митці мистецької гільдії. Лоти стартували від 2000 гривень. Загалом вдалося зібрати майже 20 000 гривень.